Вітаю в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля новини». У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вночі 26 січня стався вибух у дворі п'ятиповерхівки у Старокостянтинові. Внаслідок інциденту загинув 27-річний чоловік. Про це розповіла прес-секретарка головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, на місце події виїжджала слідчо-оперативна група, криміналістична лабораторія та вибухотехнічна служба головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. Інна Глега додає, поліцейські з'ясували, що у дворі вибухнула граната РГД-5. Ймовірною причиною вибуху стало незаконне поводження з вибуховими речовинами місцевого мешканця, який від отриманих травм загинув на місці. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Семеро хмельничан завітали на відкриття тижневого вікімарафону – всеукраїнської акції з написання статей до Вікіпедії з нагоди дня її народження. Про це розповіла завідувачка абонентським відділом Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина. За її словами, ідея полягає у написанні рекордної кількості нових статей до популярної онлайн-енциклопедії. Стаття має відповідати критеріям значимості з посиланням на авторитетні джерела та не порушувати авторське право. Як усе відбувалось, бачила Леся Боровець. Перша завітала на вікімарафон студентка Хмельницької гуманітарної педагогічної академії Ольга Підберезна. Каже, прагне набути досвіду редагування та наповнення Вікіпедії, щоб працювати і надалі в цьому напрямку. Ми знаємо, що в інтернеті є багато помилкової інформації, це дуже цікаво і така плідна робота над поширенням достовірної інформації, скажімо так. Я пишу статтю, зараз працюю, вірніше, над цією статтею редагую про Шевченка Володимира, письменника Хмельниччини, тому що я хочу, щоб наші і студенти, і взагалі люди знали про наших письменників і знали не лише в нашій області, а й за межами її, і в Україні, і за кордоном також. Почерпнути нові знання та поділитися своїми в Вікіпедії вирішив літератор та краєзнавець Валентин Говорун. Каже, працює задля того, щоб люди дізналися більше про рідний край. В інтернеті дуже багато моєї літератури, джерел, над якими я працював, але в Вікіпедії перше. Тому ми якраз зараз перші статті і закидаємо. А що саме? Комплексне дослідження села Храбузна Полонського району і, думаю, села Анацьківці Полонського району. Також були надруковані і село Воробівка Полонського району, тому що я зараз працюю над Полонським районом, над цією тематикою. Обласна наукова бібліотека у 2018 році вже брала участь у Вікі-марафоні. Тоді про архітектурні та культурні пам'ятки краю було написано 22 статті працівниками відділу охорони пам'яток Хмельниччини, каже завідувачка абонентським відділом Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина. Наша бібліотека вже займала призові місця по наповненню Вікіпедії. І ось цього року ми знову ж долучаємося до Вікі-марафону. Вже розпочали роботу по наповненні Вікіпедії такими статтями про наших земляків видатних, про такі історичні статті про наші населені пункти. Надіємося, що до 1 лютого ми ще більше наповнимо Вікіпедію і надіємося, що і цього року ми отримаємо якесь призове місце. Цьогоріч Вікімарафон приурочений 16-й річниці з дня створення української Вікіпедії. Триватиме всеукраїнська акція до 1 лютого. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. До лав Національної поліції Хмельниччини приєдналися 11 молодих поліцейських, які пройшли серйозний відбір та найближчим часом вирушать на навчання. Юнаки та дівчата працюватимуть у групах реагування патрульної поліції та конвойній службі. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції області Інна Глега. За її словами, новообранці склали урочисту присягу та поїдуть на навчання, яке триватиме півроку. Після повернення на Хмельниччину поліцейські виконуватимуть службові обов'язки за обраним напрямком діяльності. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!